У Запорізькому апеляційному суді не підтримали прохання обвинуваченого у дорожньо-транспортній пригоді щодо зміни йому терміну покарання. Залишили у силі попередній вирок. Нагадаємо, Євген Матюх був засуджений до 7 років позбавлення волі за аварію, що спричинила смерть 4-річної Уляни Покровської. 29 серпня 2021 року, перебуваючи за кермом автомобіля на підпитку, він перевищив швидкість та збив її разом із батьками на острові Хортиця. Від отриманих травм за 4 дні дівчинка померла в лікарні. Я думала, можете справитися. Можливо, виправиться, але немає в нього жалості, любові до дітей. В нього ніколи не було дітей. У нас була перша дитина. Так, у нас Уляна народилася у важких пологах, але вона була абсолютно здоровою дівчинкою. І він каже, я частково приймаю. Я кажу, от скажи мені, в мене загинула онучка, 4 роки. Як ти міг частково? Ручки, ніжки окремо. Як частково ти приймаєш? Скажи мені. Вона загинула. Він нічого не міг сказати. Він просто сів. Засуджений Євген Матюх висловив готовність спокутувати провину на фронті, захищаючи Україну. Його адвокат також пропонував зменшити термін покарання до 5 років позбавлення волі. Однак судді це не підтримали. Від коментарів Суспільному Євген Матюх та його адвокати відмовилися. Родина Покровських просила збільшити винуватцю аварії термін покарання до 10 років. Але це суд теж відхилив. До касаційного суду Покровські не звертатимуться, розповіли Суспільному. Кажуть, задоволені тим, що засуджений залишиться за ґратами.